У Львові попрощалися із американцем. Деніал Вітні Свіфт загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Після початку повномасштабного вторгнення указом президента України чоловіка відзначили орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Чин похорону відбувся у Латинському катедральному соборі. Міська ж церемонія прощання на площі Ринок. Деніалу Вітні Свіфту було 36. Він професійний поліцейський, уродженець міста Медфорд, штат Орегон. Боєць американського спецпідрозділу військово-морських сил, більш відомого як «Морські котики». Чоловік брав участь у військових кампаніях в Іраку та в Афганістані. Був нагороджений американським орденом «Легіон заслуг». В Україні військовий боровся з окупантами у лавах інтернаціонального легіону при головному управлінні Міністерства оборони. Деніал Вітні Свіфт був люблячим сином, братом та батьком 4 дітей. Дуже сумно сьогодні було, але наша Україна понад усе. Ми сприймаємо всякі добрі вчинки, добрі діла інших країн. Дуже сумно, вічна пам'ять. Треба захищати Україну. Нам захищати в першу чергу, якщо нам допомагають, бути вдячним їм. Американці, так само як українці, цінують свободу. Свободу і бавиться з тим злом, яке до нас прийшло. Попрощався та забрав тіло героя до Сполучених Штатів Америки брат Даніела.